тут зображені, от бачите, такі берегині, оберегові символи, восьмикутна зірка. Це такий обереговий символ, він ще називається зірка Латир. Також це козацька зірка, можна сказати. Це от все про цей орнамент, який має дуже такий потужний символізм. Рівненська вишивальниця Юлія Гончарова розповідає про значення символів, які вона разом з іншими майстрами з області вишивала на міжнародному рушнику єднання. Це 12-метрове вишите полотно, яке з 2013 року подорожує країнами світу, де є українська діаспора, та різними областями нашої держави. Рушник був вже і в Канаді, і в Іспанії. Був навіть і в руках кримських майстринь, вони почали вишивати орнек, кримсько-татарський орнамент, і сказали, що після завершення, після перемоги вони допрацюють. На Рівненщину рушник єднання передали з Волині місяць тому. Майже весь цей час над створенням орнаменту працювали майстри з декількох громад області, студенти, працівники культури. Для демонстрації традиційних візерунків нашого регіону обрали фрагменти вишивки, притаманні Сарненщині. Цей орнамент такий досить традиційний для Сарненщини. Схожий візерунок є на сорочках із колекції Сарненського історико-етнографічного музею, із колекції Рівненського обласного краєзнавчого музею. І в приватних колекціях є теж схожі сорочки зі схожим орнаментом. Тобто це такий типовий орнамент, досить архаїчний для нашого Рівненського Полісся. Орнамент, де поєднані різні геометричні фігури, виконаний кількома техніками. Орнамент такий досить автентичний, можливо, трішки змінили кольори, так як в деяких варіаціях є і чорний, і білий колір у саме лиштві. Тут представлені і косий хрестик, тобто не можна сказати, що тут зовсім без хрестика обійшлось, пряма гладь або лиштва її називають, і штабівка – це обрамлення саме оцих елементів, чорним кольором називається штабівка. З Рівненщини полотно поїде на Хмельниччину. Організатори створення рушника єднання з Тернополя планують, що по завершенні робота, де будуть вишиті всі регіони України, а також 26 країн, де є українська діаспора, буде представлена в одному із музеїв країни. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.